Добрий вечір. Ми з України. Залюбки хочемо показати показану допомогу нам вже в самому, як то кажуть, в робочому стані. Просто супер. По-перше, супер тим, що дуже зручно для походного, скажімо так, стану. Транспортировки і в використанні. І є можливість як на великий казан, так і поменше, щоб було. Допустимо, щоб швидше приготувати. Знизу піддувало. Ось. Ну і тепер, якщо дозвольте, це зверху теж казан наданий волонтерами Старокону ринку. І ми покажемо, як ми вперше його використовуємо. Допоможи, будь ласка. Ні. О! Сьогодні ми тушимо картоплю з м'ясом. Але спочатку це ми заправку робили на нашому українському салі. З цибулькою. Там у нас там ще залишилось. Там помідорчики. Аджичкою. Якщо ви знали, яка була можливість, це ваша було, нема тої можливості, щоб вам передати цей запах, який йде від цього тушеної картоплі. Так що велика вдяка вам. Всі волонтери і всі небайдужі українці. Це буде Україна. Слава Україні і українцям.